16 ракет та 20 шахедів. Вночі росіяни здійснили наймасовішу атаку на Дніпропетровщину за час Великої війни. ППО збила всі безпілотники та 4 крилаті ракети Х-101, Х-555, запущені з російських бомбардувальників. Крім того, росіяни випустили 5 крилатих ракет Х-22, 2 балістичні ракети «Іскандер-М» та 5 зенітних ракет С-300. Під обстріл потрапила пожежна частина та житло в Синельниківському районі. У Дніпрі поранено одного чоловіка. Медики оцінюють його стан як важкий. В Іларіонівській громаді постраждали 7. Як оговтуються місцеві, знає наша Анастасія Вільхова. Пол першого лягла, просипаюсь, вже на мене сипить. Раїсі 70. О 3-й ночі жінка бачила вже 3-й сон в своїй квартирі на першому поверсі. Раптом вибух і розруха перед очима. Кров, що стікає з лоба. Кров іде, не пойму, де тряпки, нічого не можу встановити. Так і бутилку з холодильника ложила, то вже саме головне жива. По сусідству мешкає пані Алла. З двома маленькими онуками посеред ночі не знала, куди бігти. Прилетіло чи не в їхнє подвір'я. Знову підло, коли ми всі спали, на наші голови, на наших дітей. У мене внучку 10 днів, люди, 10 днів йому і другому внуку 5 років. І дитина піднялася в переляку і сказала: «Бабуль, ми так хорошо жили!» І це все трапилося просто в 2 секунди. А от Сергій вибуху не застав. Під час атаки росіян працював в нічну зміну. Про те, що вибуховою хвилею знищило стіну та шибки, а квартира вся в уламках, дізнався вже від тещі. Зателефонувала вранку: «Йдіть сюди, нас стріляють». Слів немає. То вибито все, в лоджі вибито все, виліти. На кухні теж все вилетіло. Років 10-12 тому назад, аби мені сказали, що таке буде, плюнув би в лице. Загалом в Іларіонівській громаді пошкоджено 3 приватні будинки та 9 багатоквартирних, дитсадок, магазини та адмінбудівлі. Найбільше постраждала двоповерхівка, в якій живе Анатолій з дружиною. Рами, стекла, штукатурка, яка була, все посипалося. Сюди в квартиру. Ну, якщо чесно, ще до нас не дійшло, як ми його будемо ремонтувати. Ну, якось будемо. Будемо заклеювати вікна на перше время, а потім будемо якось встановлювати, ремонти робити і так далі. Будемо жити далі. Нікуди не будемо уїжджати, нікуди не будемо тікати. Не обійшло горе і сім'ю Костюченко. Цієї ночі мирно поспати їм так і не вдалося. Хіба можна в цю ніч було заснути? Не спали ні грама. Воно гупало, бачила, як звуки взривалося, бачила, як ПВО зробило. Ну, я подумала по звуку, що обійшло. Ну, таке горе случилося у нас. Рідну сестру Світлани поранило, її привалило шафою. Та нині з жінкою все добре, вона пішла за будівельними матеріалами, тому її ми не застали. Шкаф у той, там скло було, і впав на диван, привалив цю тітку. Якраз на бік трохи впало з шкафа, все попадало на неї, двері повідривало. Нині в більшій частині пошкоджених квартир люди жити не можуть. Поки не пішли дощі, латають вікна та стелі. Комісія пройшла сьогодні, продивилася, визначилася з фронтом робіт. На сьогоднішній час у нас вже проводяться роботи, вирву засипано. Криша знімається, пошкоджений покрівля, буде проходити заміна, це десь 600 квадратних метрів на самому вигляді пошкодженому. Неспокійно вночі було і в Дніпрі. Під обстріл потрапили ті, хто бореться з вогнем та наслідками вбивших ракет окупантів. Вороже залізяче вгатило в пожежну частину. Там зруйновано 3 будівлі та знищено понад 20 машин. Зокрема, і пожежна спецтехніка. Пошкоджено 25 приватних машин та 2 автобуси. Постраждав 27-річний чоловік. Він в реанімації в важкому стані.
Влучили окупанти й по приватному підприємству. Там понівечено 3 будівлі. Та попри це всі 20 шахедів, що запустили росіяни, знищило наше ППО. Не долетіли й 4 крилаті ракети Х-101 та Х-555. Сьогоднішня терористична атака по Дніпру – найбільший обстріл за час Великої війни. Я думав, як завжди, зараз, один раз бахне, ну і все, буде тиша. А воно і ще раз, і другий раз, і третій раз. Ну, тоді вже піднялись і пішли у коридор, сиділи в коридорі там десь півгодини. Дніпрянам після нічного обстрілу вже було не до сну. Зморені, але не скорені. Люди не шкодують слів для кривавого терориста. Я б сама стріляла цього Путіна от у возрасті. Далі борожую, ну, вже не можу. І нога, і хромаю, і хребет. А так би... Зріння стріляло. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».